Елас Я тут переглядала коментарі, не так, щоб дуже ми яскраво почали, щоб там зразу тисячі переглядів були, але зважаючи на наш молодий канал, по-моєму, все більш-менш не зле. Але перші коментарі стосувалися, Юстино, твоєї галицької говірки і того, що ти ржеш. Я думаю, що то не можна показувати свої емоції. Ми маємо вести себе як диктори на телебаченні в 90-х. До речі, в 90-х диктори зовсім інакше говорили, ніж зараз. Мені більше, до речі, подобаються диктори 90-х і особливо переклад 90-х. Ти що? Бо в них тоді була якась така зовсім інакша тональність. А зараз ця тональність, вона така якась, як то кажуть, з... Буденна. Ні, вона навіть не те, що якраз вона не є буденна. Вона намагається повторити буденно, але з якимось таким артистизмом. І звідси воно іноді таке дуже якраз виходить неправдоподібне. Але щодо того, що я там говорю галицькою говіркою чи забагато сміюся, тут якраз річ в тому, що люди забувають, що вони люди. І в нас особливо дуже цей такий упереджений і дуже стереотипний підхід до жанру інтерв'ю, особливо відеоінтерв'ю, тому що чомусь вважається, що якщо ти журналіст або журналістка, ти мусиш сидіти такий весь. І тебе не має бути чути. Як на мене, це якраз проблема в тому, що люди не поважають одне одного і не розуміють того, що якраз справжня розмова, щира розмова, вона якраз має включати те, що ти смієшся, ти перебиваєш співрозмовника. Бо мені, наприклад, якраз за останні роки найбільше йдеться про те, щоб спробувати в цій штучній ситуації, тому що всі знають, що це йде зйомка, якщо особливо не на диктофон, а на камеру, то неможливо просто вийти з цього такого образу і з цього відчуття, що тебе щось знімає. І ти тоді реально стаєш дуже штучним, ти іноді боїшся сміятися і так далі. Для мене якраз найбільша така от мета і ціль, якраз щоб відновити і спробувати максимально зробити цю розмову живою. І тому я собі дозволяю сміятися. І зараз я навіть за собою зауважила, що з цих подкастів я перестала включати свою таку робочу, серйозну мову, якою, наприклад, коли модерую якісь події, якщо в мене є микрофон, то я зразу починаю говорити отак, і в мене просто така зразу дикція. Ти ніколи не представляла в філармонії концерти? Знаєш, там так пані жіночка, яка завжди отак говорила, я хотіла до неї чимось кинути. Але я розвела фестиваль «Брама» Франківську, це фестиваль був фентезі, і то було жахливо. І я навіть не хочу дивитися, як я тоді це вела, бо тоді був абсолютно такий якийсь страшовий підхід до організації і так далі. Але в мене є ця штука, що я іноді оце таке включаю, і особливо в мене раніше ще було, коли я говорила з кимось, то я просто-напросто починала копіювати стиль і манеру, і інтонацію співрозмовника. І навіть його... Це такий не ЛСД, а це НЛП. Та-та-та-та-та-та-та. Я навіть починала копіювати їхні ці от такі слова-паразити і так далі, тому що воно з однієї сторони тобі допомагає спілкуватися і розговорити людиною, але з іншої сторони тоді ти перестаєш бути собою і тоді типу, ти перестаєш творити цю якусь таку унікальну ситуацію розмови, коли йде саме один співрозмовник і другий. Мені ще подобається в розмовах, зазвичай, коли я запрошувала когось на інтерв'ю, то це люди, на 80%, яких я бачу, вперше перед ефіром, в кращому випадку я забрала їх з вокзалу і привезла, ще по дорозі встигла познайомитися. Коли ти садиш їх в цю ситуацію штучності, і мало того, що є мікрофон, є камера, людина тебе бачить перший раз і думає, що ти від мене взагалі хочеш, який подкаст, типу, ми в кладовці, який тут подкаст написати. Коли ти починаєш з людиною говорити максимально розслаблено, смієшся або робиш якийсь дуже масний жарт, на початку людина настільки стає шокованою, що вона забуває на якийсь момент про ту штучність. Вона починає від того відходити і починає говорити якісь щирі речі. Може, це моє спостереження є хибним, я ще не знаю. Але До речі, я от за що люблю текстові формати інтерв'ю, тому що якраз там можна не дати оцих неформальних моментів. Бо в мене, наприклад, є таке, що я спеціально на початках, тільки коли зустрічаюся з людиною, я, по-перше,
починаю розмову взагалі не про те, що ми мали говорити. Я дуже люблю почати говорити, о, яка там погода за вікном і так далі. Потім зазвичай я таке даю нешкідливе пліткування, там, наприклад, ой, щось там сталося і так далі. Тобто, і ти просто розговорюєш трошки людину, і ти в неї викликаєш довіру якраз тоді, коли ти. Ніби там не в самій розмові, якраз там не стосовно цієї теми, просто починаєш висловлювати якісь власні думки. І особливо, наприклад, в мене улюблене це під час інтерв'ю почати розповідати якусь свою історію особистісну, тому що коли ти розповів щось своє особистісне, людина відчуває таку, знаєш, ніби внутрішнє зобов'язання відповісти так само чимось особистим. Ну і це такий обмін енергіями, ну якщо це можна, це текстові якісь мес. Меседжі передати, людина хоче відписати, бо то не гарно не відписати. Та. Ну і разом з тим, до речі, то, що ти сказала, коли там тільки там зустрічаєшся з людиною, я коли робила, це, по-моєму, було вже поза минулого року, в 2019-му, я робила спецпроект для Urban Space Radio в рамках форуму видавців. Тоді вони робили там цілий простір, де можна було підійти, взяти навушники на території Палацу мистецтв і послухати розмови. Там у нас були автори, письменники, ну тобто, знаєш, причетні до процесу. І я якраз перед тим попередньо з ними записувала про те, як відбувається підготовка, там про якісь там нюанси і так далі. І тоді так вийшло, що перед тим я їздила ще на Меридіан Черновіць, де я теж брала інтерв'ю, потім я ще мала писати сценарій. Паралельно я ще їздила на весілля до друга. І я приїжджаю тоді в Франківськ записувати ці подкасти. У мене мало бути щось 12 розмов, записані за три дні, може навіть менше. По-моєму, навіть за два. Бо там ще деякі ми деякі тоді ще записували у Львові, точно так, що в мене тоді Франку було менше. Але вийшло так, що я до них або не готувалася, або там взагалі були люди, з якими я вперше в житті говорила. І я аж потім координаторці сказала, кажу, та я взагалі то не готувалася. І я просто їй хотіла розповісти, який страшенний для мене був кайф. Просто типу одразу записувати без ніякої підготовки з людиною інтерв'ю, тому що тоді якраз видно твої справжні емоції. У мене там було інтерв'ю одне, в якому я постійно говорила «Вау!». І для мене це було якраз найкращим показником, тому що, типу, коли людина, як на мене теж, типу, коли людина слухає розмову, і це, знаєш, як в тих серіалах, де в смішні моменти дають сміх аудиторії. Mm-hmm. Ти хочеш теж тоді відповідно типу сказати свої. Так, і ти хочеш, і коли ти це слухаєш, в тебе теж внутрішні, цей, знаєш, такі ніби як стадний інстинкт, ти починаєш теж внутрішньо говорити вау, або внутрішньо теж сміятися і так далі. Тому, як на мене, це дуже важливо. Але стосовно цього коментаря, він мене образив, він мені якраз показав ту проблему, яку ми маємо в нашому суспільстві, тому що. Він показує те, як ми не поважаємо журналістів. Ми їх заганяємо в якісь рамки. Часто насправді буває таке, що не самі провокують те, щоб до них погано ставитися, тому що вони не готуються, там, наприклад, до якихось інтерв'ю. Але з іншої сторони, це насправді, тобто це неповага до того, що людина є теж людиною. І мені це якраз не подобається найбільше в цьому такому класичному підході до інтерв'ю, те, що не поважають журналіста як співрозмовника. Хоча насправді без нього, курва, цієї розмови б не було, тому що саме його особистість, саме те, як він впливає на цю людину, з якою він говорить, якраз воно в результаті створює оцю розмову, яку вони змогли отримати. Якби цей співрозмовник був неприємним, якби в нього була скована невербальна комунікація, тобто якби він ніякими своїми рухами або там вигуками чи діями не показував, що йому цікава людина, то тоді би ця людина так до нього би не відкривалася. Ну, тобто, тут, власне, мені здається, що якраз така трошки серйозніша проблема насправді. А ти викладала дітям зараз, чи то не діти, діти були студенти для Отара, чи це якась секретна інформація? Ні, це було, точніше, це ще триває проєкт від медіакритики. Від медіакритики. Це вони зробили такий нібито як конкурс, куди журналісти-початківці різні, неважливо, чи це студенти, чи не студенти, подавали заявки, і з них вибрали 20 найкращих. І їм дали безкоштовний онлайн-курс журналістики. І там, тобто, в них були трошки теорії, а потім, тобто, приходили люди, які там в своїй сфері чогось досягли, і розказували там про якісь практичні штуки, або як вони війшли в саму цю, наприклад, там якийсь жанр і так далі. І, власне, Удар мені запропонував як людині, яка війшла з нуля в жанр інтерв'ю,
порівняно швидко. І я їм розповідала півтора години про це все. І якраз коли я готувалася, я зрозуміла, що от, підсумовуючи 5 років розмов, підсумовуючи власне ці досвіди, що я працювала насправді і на телебаченні, хоча там і не була інтерв'юеркою, але все одно. Працювала власне і тоді вже із подкастами, і в мене повно текстових інтерв'ю. І я зрозуміла, що насправді зараз мені найважливіше ця от штука донести, що треба поважати людей. І не тільки журналістів, а й співрозмовників. Тому що те, що я зараз бачу в тому, як роблять інтерв'ю і зі сторони журналістів, і зі сторони редакторів, це насправді також неповага і до співрозмовника часто. Тобто вона буває дуже неадекватною, ця неповага. Коли, наприклад, от в нас чийсь там ювілей, давайте запросимо знов ту саму людину, щоб вона знов нам розказала про того самого ювіляра. І пофіг, що ця людина може мати там цілу книжку присвячену цій людині, що вона вже 100 разів на це відповідала, ні, бо нам це треба. От, і тобто замість того, щоб не тратити час цієї людини і зробити, наприклад, надому, можливо, рецензію на якийсь текст тої людини, там, чи просто попрацювати і зібрати, там, наприклад, її найкрутіші вже сказані цитати про ювіляра, то ні, от, давайте заберемо в цій... Ювіляр — це офігенне слово. Ну, та слухай, дуже круте. Та, і давайте заберемо в цієї людини знов 2 години часу, а потім ще, в принципі, затвердження і так далі, ну, бо нам треба. Ти про те, що жанр інтерв'ю опошлився. Так. Отак. До ставлення до нього стало не... Ну таке от, нам треба щось зробити попроще, а що можна кинути питання, та людина сама відпише. Так, ну і разом з тим, тут йдеться ще й про те, що його просто беруть часто як і відмазку. І разом з тим, що насправді зараз його дуже багато, і що мене найбільше дивує, що ніхто не хоче розвивати цей жанр і експериментувати. Тобто пробувати там знайти щось нове, от власне те, що я зараз хочу добитися цієї піднесення важливості журналіста-інтерв'юера, хоча тобто, ну, насправді це нібито не по канону, це взагалі, боже, не дай Бог, це жінка. Так, особливо ще якщо це молода людина собі таке дозволяє, це ж просто єретизм і святотатство. І от якраз мене дивує те, що ніхто не хоче експериментувати. І насправді, якщо ми подивимося на всі наші найпопулярніші інтерв'ю, які є, програми, вони всі насправді однакові. А я тобі розповідала про це кіно, ми обов'язково залишимо лінк на нього, принаймні назву, в описі до відео. Про радіоведучого, який мав от таке от покликання, що він хоче зробити революцію на радіо. Попри те, що в нього вже були там жінка, діти, вони його ненавиділи, бо його виганяли зі всіх радіостанцій. Він просто чудив на кожному інтерв'ю і робив якісь неймовірні речі в плані там, не знаю, дзвінків, реакцій. І в результаті він став найпопулярнішим ведучим США і здійснив таки цю радіореволюцію, коли він показав, що жанр інтерв'ю і, в принципі, формат ведучості – це є завжди шоу людське. Коли журналіст є артистом. До речі, якраз це було в когось з німців. Я просто читала дуже багато монографій закордонних про жанр інтерв'ю, коли його намагаються взагалі вже виділити в окремий літературний жанр подекуди. Я не можу згадати, хто це з німців казав, про інтерв'ю як перформанс. Тобто, бо це насправді і є певною мірою перформансом, коли збирається 2 людей, вони знають, що на них дивляться, вони знають, що їх будуть оцінювати і так далі, але вони намагаються вдати те, що в них йде якась така розмова, ніби насправді вона була не запланована, ніби вони насправді 100 років або знайомі, або не знайомі, або що один з них дуже-дуже цікавий іншому і так далі, бо насправді живі розмови вони не так відбуваються. Не буває такого, щоб ти з кимось сидів годину і тільки одна людина в другу щось запитувала. Це нереально. І приділяти увагу тільки одній стороні – це не є чесно, коротше кажучи. Ну так. Тобто, то знову ж таки, те, що мені йдеться от, про певну повагу до людини. Тобто, коли ти дійсно хочеш крутої розмови, мені здається, що якраз тоді має бути усвідомлення того, що 2 людей є рівних. Тому що якщо, наприклад, приходить якийсь дядько, і тут, наприклад, навіть перед ним сидить якась така дівчинка, як я, і коли от йому там одразу говорять, що це от інтерв'ю і тому подібне,
він одразу з тих наявних стереотипів він починає ставити себе в положення старшого, мудрішого, в положення експерта. І тут навіть не йдеться про сексизм. Тут просто, типу, бо тут людина не ще за рангом, в якої основна ніби ціль в житті це от розпитувати тебе на цьому інтерв'ю. Та. Тобто, і відповідно він не буде розказувати щось не то, що там дуже особисте, а щось таке от. Душевний. Що він душевний і що він може подумати власне під час розмови. Він буде себе тримати в рамках. От мені дуже тому сподобалося новонароджений Крафт Магазін. Вони зробили інтерв'ю Жадана Андруховича, де спочатку Жадан. Вау, які нові теми! Ні, але тут фішка в тому, що типу вони власне зробили так, що спершу Жадан питався в Андруховича, потім Андрухович в Жадана. Тут не йдеться про те, що їх часто інтерв'юють. Тут йдеться про те, що вони беруть двох потужних письменників, які насправді в інтерв'ю з іншими будуть зовсім по-інакшому поводитися. А тут, коли вони двоє приходять, і вони двоє ставляться до одного, до один до одного з повагою, і разом з тим просто, тобто вони вже своє відсиділи, разом відговорили, для них немає проблеми там спитатися щось таке, що для інших буде, наприклад, виглядати як примітивне питання. Але їм усвідомлює, що це буде опубліковане, вони все одно будуть грати роль. Так, але тут річ в тому, що вони будуть більше не то, що не професійними, їм буде просто простіше. Їм буде набагато простіше спитати, що тебе надихає, наприклад. Там, або, наприклад, чому ти дійсно почав писати. І в той момент інший співрозмовник може відповісти щось таке, що він ще не відповідав, тому що, типу, він знає разом з тим, що в цього чувака такий самий бекграунд, що він те саме проходив, він може йому розказати якісь такі більш, скажімо так, професійні штуки, типу такі, от знаєш, то, що тільки між собою експерти можуть там поговорити, які прийшли. Головне, щоб під час такої розмови була не вода. І тоді вони точно будуть класно спілкуватися. Ну і тоді тут треба робити точно не на камеру, а на диктофон, щоб вони не стидалися, що там, не дай Бог, там хтось побачить, що вони сидять, Боже. А в плані таких от інтерв'ю, подкастів, які в нас зараз виходять, в тебе є якісь подкасти або що ж там подібне, не знаю, в форматі візуалізації, там, чи аудіальної, чи візуальної в Україні, що ти чекаєш там кожного тижня? От кожного тижня там виходить щось таке, або саме цей журнал, чи там. Ні? Знаєш, тут таке зараз має звучати пісня «Hello, darkness, my old friend». Насправді, в мене тут дуже велика проблема. Я думаю, що це не то, що комплекс меншовартості, але це ти знаєш, коли ти між своїх, і ти більше починаєш до них придиратися. Mm. Тому що ти от все це знаєш, там, як воно відбувається, ти бачиш, звідки там хто бере які ідеї там, або формати. І ти починаєш, так знаєш, до кожного без поблажок ставитися, і тобі, і ти в кожному щось знаходиш не так. При тому, що ти знаєш, що і в тобі є багато що не так. Але хіба ти знаходиш одне щось не так, і ти одразу викреслюєш для себе цю людину, наприклад? Ні, так в мене разом з тим проблема полягає якраз в тому, що коли я готуюся до інтерв'ю якихось, я все одно це все переглядаю. І якраз проблема полягає в тому, що я здебільшого просто сконцентрована на особистості. І я не дуже розглядаю формат сам як такий. Мене може дратувати там ведучий чи ведучий, але це насправді нормально, тому що тут, до речі, теж треба розуміти, що коли ти дивишся чи читаєш інтерв'ю, тебе завжди, хоч якось, але має дратувати інтерв'юер, тому що якщо ти дійсно гориш бажанням дізнатися щось про людину, коли ти читаєш, якщо в тебе дійсно цей такий первинний потяг і первинне бажання таке, як має бути за визначенням, то тоді в тебе має бути бажання щось ще своє поставити, і в тебе має бути бажання якось сказати, типу, інтерв'юера і сказати, як би він мав то робити. Тому що ти насправді теж хочеш поговорити з цією людиною. То правда формація, коротше кажучи. Та, але насправді вона має бути зрештою і в читачів, і в слухачів, тому що то, якщо тобі дійсно цікава якась людина, і там, наприклад, ти дивишся з нею розмову і там не спитали щось, що тобі цікаво, то ти починаєш дратуватися. Угу. Це таке, знаєш, це тобто такий. Починаєш робити свій подкаст. Так. Я, як на мене, це такий абсолютно здоровий егоїзм, тому що, ну, типу, why not? Але якщо говорити про наші, то насправді зараз виходить багато цікавого. І мене тут єдине, що дивує, те, наскільки воно все можна наперед передбачити
то, як проходить розмова. Часто це, от, знаєш, якийсь або такий темний фон, або просто стоять два крісла і там такі лампочки. Є там одна камера, яка буде збільшувати обличчя однієї людини, потім другої. І там мусять ще бути ці якісь такі перебивки. А якщо це люди, які копіюють до я, то там ще мають вони просто переходити в якусь ще там курілку і там говорити, хоча насправді якраз тут і втрачається весь оцей такий запал і температура розмови, тому що камера це, зупиняється. Це як брейк якийсь, так. Та. Тобто, і тут насправді ти вже розумієш, що ця розмова змонтована, що вони все побачили. В тексті це набагато легше імітувати. І набагато легше забирати. І мені якраз не подобається те, що в нас немає цих от інтерв'ю, де ти сидиш, дивишся на інтерв'юера, і ти бачиш, що він тащиться від свого співрозмовника, що він ладен зараз мастурбувати і кінчати на нього. От що мені подобається в моєму абсолютному кумирі в жанрі розмови Джо Рогану, він іноді, коли говорить з співрозмовником, він так просто так дивиться, і ти розумієш, що неважливо, чи перед ним сидить чоловік чи жінка, а частіше там чоловіки, і він сидить дивиться на того чувака, і ти розумієш, він просто... Він заведений. Так, і він тащиться. Навіть якщо цей чувак говорить про якусь неймовірну чуш, типу він такий сидить, і йому, направду, це цікаво. А в нас часто, тобто, інтерв'юери, які такі от... дуже серйозні, у нас теж з цим проблема з серйозністю. І він такий сидить, і в нього часто це така інтенція, я тебе зараз виведу на чисту воду. При тому, що людина йому нічого поганого не зробила. Ну, типу, і насправді якраз, якщо брати так по-людському, то ти ніколи не виведеш людину на чисту воду з тим, що ти почнеш до неї за перепрошенням дойовуватися. Крім групи Джинджер. Ну там, по-моєму, а нащо їх виводити на якусь там чисту воду? Ну тобто... Вони самі, їх навіть не треба було виводити, вони самі вийшли від цього інтерв'ю, того воно дуже смішне. Так, це, до речі, мені дуже класний урок раз надала моя редакторка зі Збруча, коли я їй хотіла дати рецензію на погану книжку. І пояснити, чим та книжка погана, вона каже, а на що, типу, мені тут щось про погане, на що мені рекламувати ще раз це погане, навіть якщо, ну, то, бо це чорний піар, але все одно це, ну, типу, це певною мірою реклама. На що витрачати час на погане, якщо ти можеш просто написати щось про якусь класну книжку і це опублікувати. І тут в мене теж іноді таке питання, а на що вибирати цих людей, щоб знову показати, що вони погані, тобто, І тут в мене, в принципі, виникає питання до інтерв'юера. А як ти ставишся до людей, якщо ти, типу, з ними спілкуєшся тільки заради того, щоб їх показати поганими? Добре, і що таке погане? Часто, якщо беруть людей, які тобі здається, а що він тут взагалі робить? Це ж людина, яка за собою все одно веде певну публічну думку. І є дуже багато людей, які ними захоплюються. Тобі здається, там, що ліві – це погано, а серед лівих теж є люди, від яких фанатіють. Там, мені здається, що праві – це погано. Але ти переконуєш мене, що треба привезти сюди когось правого і вивезти його на типу, чисту воду для мене, наприклад. Тому це дуже цікава штука. І чим це жанр інтерв'ю, його розвиток в Україні є дуже важливий, мені здається, що, можливо, нарешті в нас зміна героїв пройде. Що нарешті ті герої, про які говорять, вони не будуть з 90-х і початку 2000-х, і тебе вже буде тошнити від тих самих персонажів, які знов приходять. Або ще про померлих ще раз поговоримо, давайте ще раз пригадаємо. І ненароджених, так, як могло статися. А нарешті почнуть вимиватися цим новим жанром інтерв'ю, щоб знайти якісь нове каміння, щоб серед нього шукати. Так, але тут, як на мене, якраз штука в тому, що коли ти береш людину суперечливу, ти як, власне, інтерв'юер, от що в мене, от, я вважаю, найзалізнішим для інтерв'юера, це мати цікавість до всіх. Типу, мати цю інтенцію не вивести когось на чисту воду, а зрозуміти його, розібратися з його позицією, наприклад. Бо для мене найсексуальнішим інтерв'ю якраз є те, щоб зрозуміти, як людина мислить. Не що вона робить, не що її надихає, а власне, щоб показати цю от, особливість мислення. Що тому, її що... привело до того, ким вона є. Так, тому що здебільшого зараз всі мають соцмережі, і всі там щось пишуть, вони показують, як вони творять, а в них там якісь там коменти зазвичай, та, тобто там, чи вони самі ведуть якісь стріми. І ти насправді з самих соцмереж можеш дуже багато дізнатися про людину. Але ж власне... це поверхнева штука. Все одно це те, що людина хоче, щоб про неї дізналися. Так, але насправді ж, якщо подивитися, що в нас питаються в інтерв'ю,
то ти часто чуєш там, наприклад, от, як ти вибудовуєш своє світосприйняття, там, наприклад, звідки воно бере коріння, там, яка перша була для тебе книжка, яка змінила твій погляд на життя. Насправді, я дуже рідко коли чую таке в інтерв'ю наших. Тобто, щоб розпитувалися в людини, власне, про те, звідки вона бере свої цінності якісь і свої там опорні точки. Але, можливо, я помиляюся. Дуже багато людей соромляться, насправді, того, звідки вони є. І, наприклад, якщо людина приїхала з села, то в нас це досі така штука, навіть не то, що соромно. Ну, тобто це ніби людина, це, значить, це питає людина з міста, значить вона питає мене це з ворожістю. І я буду морозитися і буду якось це говорити по-іншому. І покажу це так, як це показує мій інстаграм. І тому цікавіше задавати такі питання, коли людина сама не зрозуміє, що вона насправді спалилась. Нехай це не є про виведення на чисту воду. Але дуже часто нормальна щира розмова, де людина вже в цей теніс починає грати і віддавати тобі емоції. Людина, яка буде дивитися вже з тої сторони третьої стіни, вона починає читати ту емоцію по-своєму. І це, напевно, буде найцікавіше інтерв'ю для мене. Так, до речі, але от якраз про сором тут ми повернемося до Галицької вивірки. А тут мені, от, до речі, теж якраз коли людей це дратує, в мене це викликає подив, тому що ну, люди... А типу, де вони живуть? Якщо ви находите і не обзиваєте людей з темним кольором шкіри поганими словами, і ви вважаєте себе більш-менш толерантними, ви не вважаєте себе расистами і ксенофобами, тоді чому вас може дратувати якась говірка? А в мене моя галицька говірка, це насправді, вона, до речі, розвинулася якраз після того, як в мене померла баба. І це мій спосіб її пам'ятати, і це якісь такі, знаєш, тобто ти собі заповнюєш певну прогалину, по-перше. По-друге, насправді ти часто в людей якраз цим викликаєш почуття дому, коли вони якраз цього не очікують. Тому що якщо говорити про Львів, вибачте, але в нас всі, хто з україномовних сімей, вони мали рано чи пізно чути таку мову, типу десь там, коли приїжджали до якихось там чи бабусь на село, чи вдома і так далі. Тобто, а чому типу, ми маємо взагалі ховати цю мову? Вона має свою специфіку, і вона насправді дуже цікава якраз тим, що вона в собі поєднує і польську, і німецьку. Я коли починала вчити німецьку, я така, типу, ого, я не знала, що моя баба знала стільки німецьких слів. От, і для мене, наприклад, це, по-перше, крім того, що це фан, по-друге, я насправді в цьому почуваюся дуже комфортно. І це якраз, ну, я з Рясного, в мене вдома так говорилося, чого я маю цього соромитися. І разом з тим, тобто, а чому, типу, це має когось злити? Якщо хтось біля тебе говорить російською мовою, і ти напряму, типу, на це не злишся, то чому ти маєш злитися на галицьку говірку? Тут, в принципі, ще, типу, глибші українські проблеми, але от мені особливо, коли я розшифровую тексти в інтерв'ю, в мене якраз оце найважливіша штука – показати специфічні слова, які має співрозмовник. Його специфічні слова-паразити, тому що часто вони можуть якраз видавати його коріння і то, звідки він є, або то, ким він намагається бути, або то, від кого він черпає свої впливи. Лінгвістичний аналіз, коротше кажучи, починається. Та. Ну, але це насправді, от, власне, і я за це і люблю інтерв'ю, тому що є стільки цих цікавих підводних каменів, і мені дуже дивно, що в нас в Україні немає реально нормальних публікацій, які би досліджували ці всі штуки, або принаймні намагалися про них щось розповісти. Там, наприклад, ще от дослідили жанр літературного інтерв'ю. Бо в нас єдине, що час від часу згадують про інтерв'ю Ріка, яке популярне в поляків, хоча насправді, ну, типу, американці набагато більше зробили жанру інтерв'ю, і плюс, типу, довгі інтерв'ю, особливо з письменниками, це все почалося з Парижу. І спочатку це взагалі було дуже таке щось, на що письменники плювалися, бо це почали робити в кінці 19 століття, в Парижі там почали це практикувати. І більшість письменників такі, та якого біса я ж сам можу написати, типу, чому я маю йти з якимось журналістом розмовляти. І перший, хто почав практикувати і насолоджуватися цими розмовами з журналістками, це був Еміль Золя, і він такий був тоді поп-зіркою фактично. І він, скажімо так, дав поштовх цьому жанру. Тому що до того інтерв'ю, особливо в Штатах, це було здебільшого в кримінальних якихось хроніках, коли опитували якусь жертву.
або якогось там детектива. І не було такого, знаєш, тобто, щоб з кимось сіли і нормально про щось поговорили. І потім вже Paris Review для того, щоб трошки, типу, додати цікавості літературним оглядам, вони почали практикувати, власне, розмови з письменниками, такі більші. І це стало популярним, і вони почали окремі видавати навіть збірки інтерв'ю з письменниками. І там просто з 60-х років є просто найтоповіші письменники, з якими говорили. І це, власне, були такі, там ті журналісти, вони були першопроходцями. І від них, до речі, Rolling Stones і Playboy, і американці почали копіювати цей стиль довших інтерв'ю з людиною. А особливо у Playboy вони почали робити ці довші інтерв'ю, щоб додати собі статусу. Щоб додати тільки картинками, ну, звичайно. Та. Це насправді дуже цікава історія. І, в принципі, мені якраз дуже прикро, що в нас про це якось всім на це насрати. Знаєш, чому проблема? Що взагалі журналіст зараз – це якась знівельована особа в більшості. Вже журналістика нікому не потрібна, крім гучного заголовку. Розуміти, що журналістика – це є така собі Вікіпедія. Ми перед тим говорили про Вікіпедію, про певну систематизацію. Спілкуючись з людьми в інтерв'ю, ти займаєшся систематизацією пошуків тих людей, які там тобі чи певному там товариству, спільноті є цікаво. І плюс, типу, ти зразу в цій людині, яку ти вже обрав, ти теж в ній проводиш величезне дослідження, зрештою. Та людина деколи сама себе систематизує під час інтерв'ю і виходить така, типу, вау, що це я таке сказав. Та, для мене взагалі найцінніше ці інтерв'ю, коли людина під час розмови, він такий, о, вау, я це подумав перше, тобто і починає розвивати думку, по-моєму, це якраз найвищий ранг. Так, але ти розумієш, що, живучи в нашому суспільстві, казати людям, що це є корисно, систематизувати інформацію, до прикладу, писати аналітику або аналітично спілкуватися з людиною, це потрібно. Але, типу, якщо ти така мудра, то де твої гроші, називається? І тому жанр інтерв'ю разом, в принципі, зі всією журналістикою у нас тримається на дуже дивній позиції. Я недавно згадала слово сполучення «четверта влада» і така... Де? О, Боже, типу... Де вона? Журналістика – це ж була четверта влада. Блін, і згадую, коли, типу... Боже, де той поступ, де той час був взагалі? Боже, а колись то було інакше, і навіть в Штатах то ще колись якось малося за... Тепер все в Твіттері, короткі записи і вперед. Але, до речі, з іншої сторони, це було в 97-му році, одні соціологи написали дуже класний есей, який називається «Interview Society». Суспільство інтерв'ю, і там, типу, там, що просто як підзаголовок «Безсмерті Кундери». Там, типу, це такий більше постмодерністський соціологічно-антропологічний підхід до інтерв'ю. І цей, типу, ця публікація, я взагалі ніколи не чула, щоб в нас хтось про неї згадував. Я потім пригадаю авторів, я думаю, що ми в описі там дамо посилання на цей матеріал, де чуваки якраз говорять про те, що разом з постмодернізмом, разом з індивідуалізмом, якраз, власне, почав бути популярний жанр інтерв'ю, тому що це спосіб був побудувати наратив кожного. І, власне, люди стали одержимі цим жанром, тому що, тобто, це там, де хтось розказує свій наратив, ти можеш себе теж, читаючи, уявити людину, яка теж свій наратив розповідає. І, наприклад, коли йдеться про якихось там, про якісь такі випадки жертв, людей, які пережили певну там катастрофу там, чи якісь труднощі, вони разом з тим ніби проходять певну терапію та виговорюються, і ти там, наприклад, як читач чи слухач, ти теж таку проходиш певну терапію, бо ти знайомишся з чужим досвідом і так далі. Тобто, і воно почалося, власне, в 90-х, на початку 2000-х. Власне, оця одержимість інтерв'ю, вона прийшла як одержимість, власне, власною персоною. І тут фішка в тому, що якраз зараз проблема в тому, що почали забувати про те, що ця людина дійсно важлива, про ці наративи, а йдеться більше про те, щоб весь час говорити, говорити, говорити. І якщо ти навіть подивишся на слухачів і на читачів інтерв'ю, насправді їм можна по декілька раз давати одну і ту саму розмову, і вони не зрозуміють, що не так. Бо їм просто, власне, важливо ще раз якось відчути себе певною мірою причетним до цієї людини, до цього наративу і так далі. І воно робиться зараз дуже так автоматично. І мене ще здивувало на початку пандемії,
що тоді люди ще так не мали такої спраги за жанром інтерв'ю. Зараз люди почали слухати дуже багато подкастів, але тоді мене дивувало, бо я якраз собі тоді найчастіше вмикала подкасти Джо Рогана, тому що там по 3 години, і ти, коли бачиш цю розмову двох людей, ти відчуваєш певну терапію, тому що ти сидиш в ізоляції, і тут ти якось нібито стаєш причетним. І мене тоді якраз дивувало, що люди тоді не використовували інтерв'ю як, власне, як терапію і як спосіб полегшити цю свою ізоляцію. Тобто, і що, власне, показало, що нас насправді в інтерв'ю не цікавить сама розмова, у нас не цікавить особистість. Нас цікавить оце, типу, ой, а може там щось буде скандальне, типу, ой, а типу, просто подивитися, просто ще раз подивитись на цю людину і так далі, і почути зрештою у неї те саме. І, наприклад, для багатьох цей спосіб, типу, підтвердити своє упереджене ставлення до цієї особистості. Нас часто люди не дивляться і не читають інтерв'ю для того, щоб змінити свою думку. Вони просто типу такі, а я знала, що він дебіл. Ну, загалом, я думаю, що ми правильним шляхом ідемо, що почали це робити. Мені бракує такого накопичення інформації, систематизації саме тих процесів, які відбуваються, наприклад, довкола арт-центру з одного боку, навколо наших якихось скіл-спілкувань, де нас вже приходять люди і пропонують, може тих, а може тих, а в нас теж книжка вийшла. А в нас то, бо коли воно губиться в суцільній якійсь такій підглядальній зйомці лекції, це, напевно, трохи не то. Бо людина підготовлена собі, має цей списочок, що вона має сказати, це лишає мало відпечатку на душі. А коли ти виводиш людину на якісь вищі і інші теми, вправо-вліво, вона все одно каже завжди більше, ніж навіть сама сподівалася. Так, ну і просто часто якраз проблема в якихось таких виступах, читоках, замовлених там, чи підготовлених, якраз в тому, що вони дуже підготовлені, і людина просто приходить і розказує… Від території, як в школі. Та, знаєш, типу як віршик або як домашнє завдання, а розмова – це якраз спосіб… Розслабитися. Та, до речі, дати людині, наприклад, поговорити і відпочити. Тут, до речі, ще теж дуже важливо, тому що коли ти насправді годину сам розмовляєш, тобі дуже важко. І ти дуже можеш загубитися, навіть якщо в тебе є готова презентація, якщо в тебе там якийсь готовий папірчик і так далі. А коли ти там, власне, розмовляєш, а не просто в тебе є модератор, який тобі там додає якісь запитання, коли ви, власне, розмовляєте, людина відпочиває разом з тим, в принципі, вона має цей час на відпочинок. І що стосується наших ЛСД, мені насправді якраз би дуже хотілося того, щоб ми собі не забороняли кликати тих людей, яких ми просто кличемо, бо це там, не знаю, там наш друг, і ми просто знаємо, що він крутий. Мені якраз важливо, щоб люди зрозуміли, що в цьому немає нічого поганого. Абсолютно. Так, і немає нічого поганого в тому, щоб я спочатку поговорила з тобою, потім, наприклад, ти поговорила зі мною, тому що, ну, типу, why not? Тим більше, якщо ці люди є в певній якійсь сфері компетентними, то чому, типу, не можна собі цього дозволяти? Що не заборонено, то дозволено на ЛСД. Та. І тут якраз просто мені здається, що в нас реально якраз проблема в цій якійсь скутості і небажанні виходити за межі якихось правил. Люди бояться камер, як виявилося. Ну, в принципі, так. І тут ще просто якраз проблема з соцмережами і з нашим суспільством, що вони починають дуже осуджувати. І їм зразу вважається за необхідне сказати дуже жорстку свою думку. Замість того, щоб там, наприклад, виділити щось смішне там, чи цікаве в розмові. Кажуть, що в країні війна, чим ви займаєтесь взагалі? Власне, так. І в нас немає цього такого, типу, цієї інтенції, що ти просто хочеш вімкнути і послухати цікаву розмову, і, власне, немає цієї поваги. Тобто, що ти знаєш, що ти поважаєш цих двох людей, на тобі двоє цікаві, ти просто сидиш і слухаєш, і ти там насолоджуєшся, відключаючи цього внутрішнього критика, який, типу, от я знаю. Але ж людина сидить і чекає на цей хейтерський спіч, як вона його зараз сформулює по-новому, хто ж тут зашквариться. Ага. Достопан сьогодні написав нас в переписі, що зараз, щоб зашкваритись, достатньо просто вийти за хлібом. Бо він дав інтерв'ю, йому пишуть, це зашкварний чувак, з ким ти говорив, ти теж зашкварився. Думаю, ми взагалі сидимо вдома, не виходимо. Боже, а в нас ти на всі раби Авакова, якщо ти раптом дуже сильно подумаєш, а ті там
брали грант, то вони все ліваки, а ті теж погані, що ти з ними говориш. Завжди я до чого домахатись. Я от за що дуже не люблю український Фейсбук і те, як люди до нього привчилися, це те, що там всі стали один одному ворогами. Зауваж, до Фейсбуку ми не були всі настільки один одному ворогами. А спершу, коли прийшла революція, всі були друзями, а потім якраз там почалися ці всі срачі, які почали дуже сильно людей розділяти. І зараз фактично, тобто, ти не можеш ні з ким ні не поговорити, ні нікудись піти, ти зразу починаєш нібито зашкварюватися. Але чуваки, ну типу, що? Якщо ця людина не там напряму не ходить, не вбиває людей, не говорить там, наприклад, Путін відій війська і так далі. Типу, якщо в неї немає якогось там дуже жорсткого, я не знаю, там ставлення до там, я не знаю, там чи до україномовних, чи до російськомовних, то в чому проблема? Та? Тобто тут і тут якраз мені власне не подобається те, що ми стали якимись такими занадто вже агресивними. І власне це, до речі, проявляється і в самих інтерв'ю, тому що в нас всі типу, от. Оце має бути інтерв'ю, має бути серйозне, має бути провокативне. І в нас всі якісь дуже такі жовчні і озлоблені стали. Зауваж, що в Штатах немає такої кількості жовчних інтерв'ю. Просто там немає такого, що ти от, блядь, я ж матюкнулася, що ти от прийшов, і там от інтерв'юер такий от. Навіть з Трампом таке не завжди робили. Ну, тобто, от я за що дуже поважаю Джо Рогана, за те, що типу, до нього приходить чувак, який там вірить в НЛО і показує якісь там файли, нібито зі свідченням. Там, до речі, в нього так приходив цей Том Делонг з Blink 182. Виявляється, що він зараз. Ну, не зараз, він все життя був дуже помішаний на НЛО. І там в нього зараз вже просто типу зашкварно. Він приходить, правда, якраз там цей Джо Роган був не дуже такий аж толерантний, але все одно, тобто, ти просто спілкуєшся з людиною і все, тобто, і ти проявляєш до неї повагу, а в нас зразу це починається таке, я тебе виведу на чисту воду, ну, типу, це, як на мене, дуже наок, мені якраз не вистачає цієї такої якоїсь простоти, типу, і реально людського ставлення одне до одного. Мені здається, що тут якраз одна з найбільша нетолерантність, власне, полягає не в тому, там, що хтось не любить євреїв, чи там російськомовних, чи українськомовних, а якраз в тому, що в нас просто люди не люблять людей. Ну, тобто, тут не йдеться про якісь там специфічні ознаки, там, чи гендерні, чи національні. У нас просто люди не люблять інших людей. Все. Ну, типу, і як тут може розвиватися жанр інтерв'ю? Скоро буде весна, потепліє, і у людей, напевно, їхні ці психічні якісь загострення трошки відпустить. Будемо сподіватися. Ну, я думаю, що поки всі люди будуть сидіти в Фейсбуці і не зменшувати кількість перебування там, в них не буде проявлятися. Це якась любов до ближнього, тому що там ми всі стаємо мудаками. Ця система, в неї алгоритми на це заточені. Ти популярний тільки тоді, коли ти пишеш негативні коменти і негативні пости, коли ти вичай побурюєшся. Або пишеш слово Порошенко в пості. Так, або Аваков, або Зеленський. І тут ще й разом з тим фішка в тому, що якраз там і не може бути інакше. І відповідно, через те, що там ти мусиш поводитися кончено, ти в інших людей викликаєш оцього типу, боже, який він кончений. У мене було з цим в один момент влітку така ситуація, що я зрозуміла, що мене дуже сильно починають дратувати там навіть мої друзі. І в мене було це, я практикую це ще досі. Я, якщо мене хтось дратує в Фейсбуці, я намагаюся згадати, тобто особливо, якщо ти людина з іншого міста, ти не маєш мого її побачити, я намагаюся згадати, що ця людина в реальному житті насправді дуже крута. Якийсь світлий момент з вашого життя. Так, тому що тобто, і тут насправді не є навіть винні ці самі люди. Тут, власне, тобто, так працює соцмережа, такі в неї алгоритми. Ти від того нікуди не течеш, окрім як в офлайн. І тут єдине, що треба просто практикувати вихід з мережі, і тоді ти будеш ставати добрішим. Ну, тобто інакшого немає способу. Або будемо практикувати режим інтерв'ю. Окей, я пропоную трошки заокруглюватися, бо ми все-таки з тобою не супер запрошені зірки. Та, не мудаки, здається. Та. Нас не будуть так довго дивитися. Ну, щоб я думаю, вивідати від нас, де ж вони щось таке сказали, до чого можуть домахати. Ну, і я думаю, що типу, ми основне просто сказали вже. Так, абсолютно. Та. Я думаю, що ви можете слідкувати за нами і підписуйтесь до Львівського муніципального мистецького центру на канал. І ми будемо викладати з певною періодичністю інтерв'ю. Наразі ми намагаємося зрозуміти режим нашого польоту, як нам це вдається. Люди зі Львова і не зі Львова.
Та, ну і коментуйте, але майте собі на увазі, що ваші коментарі можуть іноді виглядати... То може бути гріх. Так, можуть виглядати як гріх, а можуть виглядати просто як розкриття ваших особистих проблем. Ну, тобто і наше всім знати, що вам болить. А разом з тим ми прикріпимо під описом інтерв'ю деякі посилання, деякі матеріали. Якщо комусь цікавий власний жанр розмов, я можу навіть... Слухай, це класна ідея. В мене є вже готовий список офігенних книжок про розмови і таке інше. І можна зразу зробити такий навіть інформаційний такий піддопис до нашої розмови. Можете ще написати, на які теми вам з вами цікаво порозмовляти, вам з нами? Так, і зразу яких людей ви б ще хотіли тут бачити? Та, бо ми все від себятіна попридумували собі всяких там інтересних. Так, може, ми когось штука? Не знаємо. Так, до речі. Навіть у Львові можна когось не знати. О, надіюся.